Чилі просять ЮНЕСКО внести у список природної спадщини унікальний заповідник Мадридадіс. Це архіпелаг на півдні континенту, що налічує 54 незаселених острови. Постійні дощі урагани, вітри та льодовики зробили тамтешні краєвиди неповторними. А саме місце раєм для геологів з усього світу. Нині на Мадридадіус закінчується чергова міжнародна експедиція. Участь у ній беруть і українські вчені.